Усім привіт, з вами Ліза. Я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні буде косметичка. Я хочу зібрати косметичку на січень, а точніше розібрати її, тому що подивіться на мою косметичку, в неї абсолютно нічого вже не поміщається. Я хочу відложити ті продукти, якими я не користуюся, залишити те, що необхідно, і я хочу регулярно знімати такі відео. Я б уже давно зробила це відео, зробила цей розбір, якби я не хотіла це все засняти на відео. Тож, давайте дивитися, що в мене тут є. А є в мене тут багато чого, наприклад, ручка, яка потрібна під рукою, зажим для волосся, так, щось із помад. Коротше кажучи, це дещо з подаруночків, які мені прийшли, які я також тестувала. І мені так багато дійсно не потрібно, я переберу і потім я краще, якщо в мене там щось потрібно буде, я підкладу під час цього, он там трошки є сміття, я це все зараз попротираю, пензлик, і також відберемо помадки, які я візьму у використання. Помади та олівці в мене зберігаються в такому стакані. Ну, тут також ви бачите, є клей, наприклад. Це для рукоділля в мене деякі пензлики, от палички дерев'яні, тож гребінець. Тож будемо зараз дивитися. Отже, фінальні засоби в мене в використанні їх два. Це Dior Forever і Purito. Я їх обидва залишу, бо користуюся їх змішую. Dior – це 1N відтіночок. Так. І він окислюється в мене на шкірі. Треба було брати 0N. Зараз також треба буде його протерти. А Purito – гарний відтінок, 13-й, Neutral Ivory, але не дуже стійкий на мені. А коли я змішую, то Dior стійкий, Purito більш таки зволожуючий, і тоді не має окислення, і відтінок мені добре підходить. Purito вже відчуваю так по флакону, що там небагато, і буду користуватися такою парою, а потім як Purito закінчиться, я щось собі підберу. Наступне, що я наношу, це консилер, і в мене в косметичці зараз їх аж три. Значить, оцей Dior в мене вже його найменше, тому я його залишаю, буду добивати його. Це новенький мені Віка дарувала від Too Faced Sensitive Mineral. І це також мені дарувала Віка, тільки раніше. Я його тут теж вже не так багато, але його я поки що відкладаю. Зараз ось так у мене те, що йде в косметичку. Наступне, що я наношу, це пудра. Пудра в мене від Givenchy. От вона велика, в косметичку не дуже поміщається в мене. І її тут вже небагато. Це 4 кольори, але сама пудра є прозорою. Я наношу пензликом. Я беру з цієї банки, насипаю в кришку і набираю звідти пензликом. Ну, мені так зручніше. Я цим спонжем пробувала користуватись. Ну, ось. Зовсім вже оцею фіолетовою в мене найменше. Поки що я нічого не додаю в косметичку. Я хочу закінчити цю. Ну, деколи буває, береш пудру, пальці в тональному кремі. Я хоч і наношу спонжем, але спонжі ж беру пальцями. Тому ось так. Ну, я чомусь її зберігаю в коробці, тому так і є. Далі я роблю макіяж очей. І в мене зараз тут, дивіться, 1, 2, 3, 4 палітри. Я прибираю Anastasia від Beverly Hills. Ось таку зараз за кадром вже протру. Я довгий час її використовувала відтінок Soleil, відтінок Sponsored. Тут у мене непогано вони так використані, але вже приберу, бо хочу новою палеточкою покористуватися. І також я приберу Наташу Денону. Це міні-ретро палет. Ось
така вона в мене вже в такому вигляді, кришка зламалася. Да, за упаковку, звісно, це мінус Наташі. Ось. Вона, звісно, виглядає більш надійною, чим подібні Катріс, там, Ламель і цієї цінової категорії, але все ж таки, хоч тут і товстий якісний пластик, він все одно ламається. І дві я залишу. Це та, що я закінчую. Від Ламель я закінчую цей темно-коричневий відтінок. І також ось цей намагаюся максимально використати. Він якийсь дуже сипучий, тому він йде непогано. І коли закінчу коричневий, я той перепресую в пусти рефіл від Наташі Деноне і цю палеточку вже покладу в порожні баночки. Це така моя мета, скажімо так. І новенька моя палетка від Glam Shop. Це подаруночок від Ірочки. Ось такі рефіли. Останнім часом я використовую ці два відтінки для макіяжу очей. І беру звідси коричневий і рожевий. От рожевий на цьому сяючому дуохромі дуже красиво розкривається. Ось такі. Ті відтінки також дуже красиві, дуже гарні, але вони, ну, більш такі святкові, не такі повсякденні. Дивіться, який це перелив. Так, якось вам показати. Дуже гарні тіні. І я хочу їх залишити в косметичці. Мене не турбує, що тут немає середнього коричневого, бо я буду користуватися для цього іншим продуктом. От, а саме бронзером. Ось так. Далі я наношу олівці та підводки. Так, підводки в мене дві, і вони нехай будуть. Обидві – це Patricia Ledo. В неї товстий кінчик. Ось такий. Ну, малює вона просто чорну лінію. І з іншої сторони в неї є штамп. До речі, дуже прикольна річ. Так поставив, і вже кінчик стрілки промальований. Але це буде товстенька стрілочка. От, і, ну, це для мене більш такий святковий варіант, або коли в мене є час погратись, бо в мене з нею можуть стрілочки не вийти. І ось така моя найчастіше повторювана підводочка від Physicians Formula. В неї пензлик на кінці, я бачу вже, більше і більше виробників роблять пензлики на кінці, тому треба мені щось нове пробувати. Олівці для очей я беру не всі, я беру ці кольорові. Я недавно знімала, дівчатка, про помади та олівці, тому я зараз думаю, не варто це все повторювати. Це олівці від Ламель, назву тільки кольори. 405-й фіолетовий, 403-й зелений, 404-й це жовтий. І 401 блакитний, який в мене впав. Ось. А серед оцих олівців я приберу два коричневих олівці. Ось цих, це Ламель, вже все стерлося, і Мейбелін. Ламель, я не впевнена, чи є ця лінійка зараз чи ні. Він в дереві. О, май пенсил, здається, називалась. 403 колір. Мейбелін це гелевий, 910. Bold Brown. Тому що я хочу залишити один коричневий олівець. Це взагалі-то олівець для брів від Color Intense. Він у мене зламаний і я ним користуюся як олівцем для очей. У мене все добре, ніяких подразнень немає, все чудово. І буде більше вільного місця і швидше закінчу. Ці я не прибираю, бо іноді я можу користуватись. Наприклад, ось цей чудово підійде під палеточку. Далі, NYX
чорний. Ну, звичайний чорний олівець. Він не гелевий, але чорну лінію малює. 901 колір, блек. Так. І далі я зазвичай наношу туш. Ця туш у мене вже підсохла. Я взяла вже новеньку у використання. Погано наноситься, то я її забираю в порожні баночки. Так. А замість неї я вже відкрила туш Sky High. У мене такої ще не було. У мене була в рожевому. Ось такого ж кольору флаконі, відтінок Cosmic Black. Ну, якби разом дві нанести, я б змогла порівняти. Пензлик, щітка така сама, вона гнучка. Тоді, я пам'ятаю, мені було це незвично. Ну, так, дійсно чорна. Але я б не сказала, що вона, наприклад, чорніша, ніж ось ця, яка в мене була попередня. Ну, чорний він, напевно, і є чорний, хоча на олівцях це буває помітно. Ця туш дає гарне подовження. Тобто ця більш підкручує і фіксує цей вигин вій. А ця вона подовжує, вона також надає об'єму, вона також якби піднімає вій, але ну, ефект різний. Ефект різний від них. І цей ефект мені також подобається, але мені ось цією щіткою зручніше наносити, скажімо так. От. І ще в мене є дуже класна туш, мені вона надзвичайно сподобалась. Це Revolution Volume Blue Mascara. Вона також дуже класно подовжує і піднімає вії. Чимось ефект схожий на Sky High. Ну, подивіться, який це колір. Тут щітка вже не гнучка. Дуже гарно. І я, до речі, фіолетові гами, коли роблю макіяж, наношу її на нижні повіки. І буває просто під будь-який макіяж наношу на всі на повіки, я сказала, на вії. На всі вії і отримую компліменти. То, певно, людям незвично, що можна такою користуватися тушшю кольоровою. Так, все, очі я нафарбувала, далі я роблю брови. Так, у мене є гель для брів від Benefit, він вже чи то закінчується, чи то підсихає. Трошки змінив колір, я його не наношу на олівці, я тільки на брови, але ну, десь видно, я вже після того, як обличчя нафарбувала, десь чи рештки пудри, чи що, ну, тобто все одно він трохи маститься і стає вже непрозорим. Але поки користуюся, запасного в мене ніякого немає. І три олівці, я з них один приберу. Приберу я від Christian, четвертий відтіночок. Цей він просто найновіший, найсвіжіший в мене. А ці, ну, трохи раніше були у використанні. Benefit 3,5 відтінок. І Eveline Dark Brown. Давайте намалюю вам, щоб ви мали уявлення. Вже повторюсь, якомусь відео казала, олівець Benefit не справив на мене такого враження, якого я очікувала від нього. І на моїх очах, на моїх бровах він трохи родиною. Зараз видно, що це такий теплий підтон, бо в них він заявлений як нейтральний. Хоча мені здається, що саме ось у Eveline олівці в нейтральному підтоні. Далі йдуть засоби в мене для обличчя. Я хочу прибрати ось цю палетку від Charlotte Tilbury. Тут у нас два продукти. Хайлайтер та скульптор. Хайлайтером я давно вже не користуюся цим, бо я добиваю ось цей хайлайтер. І поки я хочу прибрати цю палеточку, бо я дійсно нею не користуюсь. Але за той ну, півроку, може, я користувалася цим хайлайтером. Я дійшла до дна в рефілі зі скульптором, і донишки майже зрівнялися. Навіть це трошечки більше, бо в мене хайлайтери раніше закінчуються, ніж інші там рум'яна, бронзери, скульптори. Тому це навіть плюс. От, але поки що я відкладаю. Так. Але залишу, щоб закрити дзеркальце
Ось тут це палетка від MAC. Я її поки що залишаю, але я вам чесно скажу, вона мене пригнічує. Коли я беру її в руки, в мене якісь неприємні враження. Я, звісно, розумію. Цікаво, що там. Ага, бачите, яка вона? Що там, да, воно такий челендж добувати косметику до самого кінця, але вона що зовні, це перчатка була, да? Ну, була вона красива. Але затерлася вже. Я пам'ятаю, що до війни вона в мене рік пробула в Project Penny і вже майже 2 роки війни, а до того вона просто була у використанні, ну, наряду з іншими продуктами. Ось так вона виглядає всередині. Ці продукти, вони не сипучі, вони якісь як резинові чи пластилінові. Хайлайтер в мене закінчився вже дуже давно, в 21-му році. От, і ось ці продукти, ну вони, таке враження, наче вони безкінечні. Я замовила собі новий бронзер, бо ну, цього вже й мало, якби я не розумію, чи він набирається, чи ні. Ну, наче ще набирається. Але бачите, він як... Це він не затертий, він, в принципі, і в новому стані такий самий був. Ну, це така текстура. Коротше, коли в мене хайлайтеру залишалося вже мало, я намагалась його перепресувати. Але в мене не вийшло через цю консистенцію, бо він, ну, його не можна розтовкти на пудру. Він такими шматтями. Бачите, бронзер світленький, що мені це подобається. І, ну, стільки є багато класних бронзерів, які я хотіла би спробувати. І важко визначити, що саме ти хочеш. І так вони повільно йдуть, ну, особливо це, якби він був такий більш крихкий, більш такий розсипчатий, як, наприклад, текстура ламе, то він би вже 10 разів закінчився. А так, коротше, я хочу їх спробувати все-таки перепресувати, бо ось ця пудра в мене також була резинової консистенції, проте, коли я залила спиртом, хоч вона і не розкришилась на пудру, бачите, вона такими як комочками, вона спресувалася, вона не випадає в мене, вона набирається пензликом. От сьогодні, правда, один шматочок відколовся маленький. Але це буде хоча б мати якийсь кращий вигляд. Отже, це буде поки що цей січень, поки я не отримаю те замовлення, хай буде ця палетка. І тим більше я ось цю прибрала. От, а далі я щось з ним зроблю. От, і вам покажу. Ще ось ці рум'яна я також залишу. Це подаруночок від Ірочки Ламель. 408 відтінок Plum. Більш насичений вже. І більш темний. Хоча він легко тушується і ну, не виглядає прям таким темний, можливо, він більш літній, навіть літньо-осінній, кінець літа, от осінь, можливо. Але поки що хай лежить в косметичці, я хочу ним частіше користуватися. І це мені також Ірочка дарувала, але давно вже. Це хайлайтер від Bylor Design. Я його не змогла добити в 23-му році, але в 24-му вже маю остаточно закінчити. Ось такий хайлайтер. Я його наношу в внутрішній куточок ока і на обличчя. Тож буду добивати. І мій фінальний штрих у макіяжі – це саме фінішна пудра сяюча. Це Physicians Formula в мене. Але ще тут трішки я додала розсипчатої пудри від Ламель. Ой, не від Ламель, а від Patricia Ledo. Я хотіла це зробити розсипчатим продуктом, але воно не вийшло в мене через оцю, да, через ці грудочки. І це така просто сяюча пудра. Їм, якщо нанести маленьким пензликом, як для хайлайтера, так, то воно буде як хайлайтер. Але якщо пухнастим пензликом, пензликом для пудри, то це саме така пудра, вона містить частинки світлоповертаючі,
Ось. Але я її, ну, нею якось згладжую оці всі продукти, ну, на щічки наношу, на чоло, на підборіддя, на ніс не наношу, ну, якщо це не свято. Якщо я хочу все сяти, то я на все обличчя нанесу. Ось так залишилося в мене. Далі, ця косметичка, ця, точніше, скляночка мене лякає. Так, я прибираю одразу матові помади, бо мороз, і мої губи не люблять матові помади в мороз. Так, ці дві я прибираю. Далі, я прибираю блиски, бо якось блиски також мені некомфортно в мороз. У мене таке враження, що губи мерзнуть. Я прибираю оці три таких своїх блиски. Оце через погодні умови. Далі, що я залишаю? Залишаю я ось таку помаду, бо це така мала помада, яку я хочу закінчити. Красивий колір. Вже не буду свотч робити. Я недавно показувала всі-всі свої помади. Кому цікаво, будь ласка, переходьте. Так, це Кіко помадка, я її забираю. Така красива помада. У флаконі красива. Так, ну на губах вона теж красива, але на любителя. Залишаю ось таку від Avon, бо вона зволожуюча. Вона красиво виглядає на губах і під оці тіні, такий рожевий колір, те, що треба. Так, це такі дві основні. Далі подивимося, що мені тут ще треба, що не треба. Ну, це я не користуюсь, тому я прибираю. Більш такий літній відтінок, це і в Роше. Шарлотта Тілбері, це в мене вже там... Також я її добиваю, вона вже закінчилася, але ще можна пензликом подіставати. Це в мене також продукт, який я добиваю, це мій домашній бальзам, і воно ж ліпо для губ. Ось такий також Tint Balm залишаю від Color Intense, бо він зволожуючий. От, це знов продукт, про який я забула. Праймер для губ також залишу. Не знаю, чи буду користуватись чи ні, але це те, що я не буду прибирати, поки я не закінчу. І ось цю помадку від Revolution, вона більш така матова, також я приберу. Lilo теж вона матова, але так як закінчую, то залишаю. Олівці, олівці, ой-ой-ой. Олівців тут багато в мене. Тут також попритираю. Це в мене пензлик для губ, я його залишаю. Бо я цю наношу Шарлотту. Так. Ну і олівці подивимося. Так. Ну, однозначно я залишаю пупи, бо я їх закінчую. Хочу закінчити, їх мало вже. Я залишу 407 від Ламель, бо він також коротенький, такий треба добивати. Я залишу один рожевий олівець від Avon True Glimmer Stick. А ось Богеню я поки що приберу, бо він новіший в мене нещодавно з'явився. Ось це я залишу такий коричневий, мені здається, зимовий відтінок і не сушить мої губи. Це я приберу, бо це літній відтіночок, дуже світлий. Ось такий. Так, давайте це я назву вам колір. Це Glambi 03 відтінок в лінійці, яка автоматична. І я відкрила, дівчатка, 401 олівець, який в мене був в запасі. Бо я вирішила, чого він у мене вже більше року лежить. І вже його пробувала, тут видно. Вже навіть точила, бо коли робили свотч, він зламався. І він, дивіться, він просто один в один схожий на... ну, ви зрозуміли, на Glambi. Але на губах трошки він не такий світлий, він не так вибілює губи, але він, ну, ось такий рудий, такого рудого відтінку, як... як ви бачите його. В мене був 01. Так, перепрошую, із старої нумерації, і він був кращий, він був більш схожий на пупу, ось цей 002, більш такий
рожево-бежевий. Цей прям якийсь як помаранчево. Більш на оцей був схожий, тому я його ж і повторила. Але це не те вже. Вже не той олівець. Також я замовила той, про який я мріяла, який я вам казала, да? Що я замовлю. Я його також цей приберу. Я приберу Golden Rose. Дуже мені сподобався олівець, але він повний аналог олівця від Pupa. Подивіться моє відео про помади та олівці. Це 223 відтіночок. І ці два олівці дуже схожі також. Це Huda. І це 08 від Ламель. Ламель я приберу, бо в мене вже є Ламель в косметичці, а Худи нема. Так, все складаю в кишені. Ось що в мене залишилося. Так. І я думаю, так мені буде вже зручніше користуватися. І не так довго буду шукати зараз цю скляночку притру і все назад поскладаю. І ось, дівчатка, подивіться, як тепер виглядає моя косметичка. Вона не закривається, але вона ніколи в мене не закривалась. І в неї все чудово поміщається, вона не займає так багато місця. Навіть пудра моя, яка сюди ніколи не влазила з того дня, як я почала користуватися нею, все помістилося. Супер. І сюди я ще додала ось ручку та цей грібінець. Хай тут стоять у мене. І тут також все просторно. Якщо я хочу пошукати якусь помаду, то я все одразу бачу. Ну, олівці також всі під рукою. Все, я задоволена. Ось так. І, дівчатка, в цій косметичці хочу вам показати. Я буду продовжувати вести проєкт помади та олівці. Ось я переробила список. Вийшло в мене твердих помад. У мене 7. Бачите, в мене не всі тут були, бо з фармасі в мене і мак, вже я їх раніше ще відклала. Так, потім оце в мене все рідкі текстури, це ще 7, олівці для губ 11, і олівці для очей 8, олівці для брів 3. Ось, все повідмічала, повідміряла, отут тільки помилилася, не в ту лінію, але цей олівець вже відкрила. Так, ну і якось так. Буду користуватися і сподіваюся, що в лютому ми вже зберемо нову косметичку на новий місяць. І дякую вам всім за увагу. Дякую, що заходите на канал, залишайте свої коментарі, вподобайки. Дякую, що ви підписуєтесь, хто новенький заходить на канал. Всім бажаю гарного, приємного дня. Всього самого найкращого. Мирного неба і до нових зустрічей на каналі. Па-па!